455 нож, 257 розгрузок та 575 аптечок. Це та інше за час повномасштабної війни відшили нашим військовим студентки факультету математики, природничих наук та технологій Центральноукраїнського державного університету імені Винниченка. Знаряддя шиють для випускників та учнів університету, які зараз захищають країну. Вирізи, які залишаються, клаптики тканин, використовуємо для того, щоб пошити декоративні вироби, бо дуже хороші матеріали, і у нас не пропадає жоден клаптик. З тих клаптиків студенти удосконалюють свої навички рівних строчок, і в той же час не викидаються ці клаптики, а йдуть в діло. Виш співпрацює з волонтерськими центрами, які своєю чергою забезпечують їх необхідними матеріалами. Приносять тканину й самі студенти, а також викладачі. Все роблять, аби наблизити перемогу, говорить студентка Олександра. Спочатку ми, звісно, були всі розгублені, хтось роз'їжджався по своїм домівкам, по селам. Потім ми поверталися, тому що розуміли, що наша професія, вона потребує очного навчання, а під час таких подій ми не можемо просто ходити в університет. От. І нам потрібно було якраз таки навчатися і одночасно допомагати. Матеріали намагаються заощаджувати, тож працюють переважно у техніці клаптикового шиття. Залишки від військових знарядь виготовляють пано, косметички та підставки під гаряче. У рамках волонтерської допомоги американська благодійна організація «Wrap the World with Quilts» та Асоціація майстрів клаптикового шиття України надала університету 3 швейні машинки. Вирішила надати благодійну допомогу у вигляді цих 3 якісних швейних машин, які дадуть відповідний поштовх щодо подальших можливостей реалізації і освітніх потреб наших студентів, і подальшої благодійної допомоги, яка надається Збройним силам України. Машинки вже використовують у роботі. У планах зосередити сили на пошитті нож, адже саме вони допомагають рятувати людське життя. Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.